Юрій та Ігор Дмитренки – не просто рідні брати, вони двійнята. Тож по життю завжди йшли разом. Школу закінчили у 2005-му, строкову службу у ЗСУ відслужили з 2006 по 2007. Далі створили сім'ї, виховували дітей, мали мирні цивільні професії. Але 24 лютого 2022 року, не вагаючи, стали на захист України. Ігор і Юрій, відвізши родину в більш-менш безпечне місце одразу, навіть не домовляючись, попрямували у військкомат. Потрапили у роту охорони Черкаського районного територіального центру комплектування. Я забрав дружину, дитину, і зразу ми виїхали. Не встиг спуститися до центру, як зразу два прильоти прийшли у нас по нашій частині, те, що знаходиться. Не будемо казати, де. Да, це самий. І що, прийшли, утро поснідали, мама не без зв'язку, всі переживаємо. Дружина каже, що це самий, що будеш робити? Я, що, війна? Йду на війну, собрався, не доїхав до воєнкомату, навіть не доїхав, образовано, каже, ти де? Кажу, доїжджаю до воєнкомату, йду на війну. Почалась війна, сказали, все. Ну, так прийшлося ще ждати. Під'їхав брат, хлопці там наші теж, всі друзі, які з нами були до цього часу. Багато, звісно, війна поміняла, хто друзі, хто не друзі. Ну, то таке, це то друга історія. Ждали до вечора, поки нас візьмуть кудись, куди-небудь, бо всі частини бойові були вже зайняті. Попали в роту охорони, пробули тут, мабуть, місяців 2-3, навіть не можу так по времені сказати, бойове злагодження проходили. А тоді почали розкидати, зробили зведену роту охорони. Стрілецьку, так? Стрілецьку зведену роту охорони. Я попав перший, і через недільку брат каже, я його самого не пустю, пішов за мною. Там пройшли з хлопцями бойове злагодження своїм підрозділом по своєму напрямку. Ну і попали на фронт. Приїхав 24-го, з братом зустрівся. Ми по-різно живемо. Тож кинув сім'ю, вивіз з міста. Ну, як мені більше людей це зробили, з міста поїжджали. Що військомат, рота охорони. Потім брата забрали першого. Не став його кидати, а пішов за ним. Поїхали на Бахмут. Бахмут вже стало не просто назвою міста, а символом незламності, боротьби та мужності українських воїнів. Серед оборонців цих рубежів та учасників запеклих боїв були й наші брати Дмитренки. Стояли з сторони Спірного, НПЗ, Берестове, позиції були у нас Роздолівки. Все на глазах знищувалося Російською Федерацією. Крили всім, чим можна. Останнє, що де ми попали, під жорсткий, де був жорсткий бій, це було у Зайцеве, село Зайцеве, пряма траса на Бахмут, це була остання пряма траса вже перед Бахмутом, де держали хлопці наші позиції. Отримали поранення, завдячуючи моєму брату, який був зі мною, також мене не оставив. Побратиму хочу відзначити, Влада Безенка, у нього бізонка позивний, так сказати. Я залишився живий. Тобто рятували прямо там одразу? Так, да, ми виходили вже всі 300-ті, був жорстко ранений. Так. Це у вас близький бій був чи артилерія? Крила артилерії, тоді був наступ, в день по два рази наступали. Угу. Останній бій, який длився, мабуть, з часу до 7 вечора. Він не один був бій, ми стримували позиції, але останнє, що прилетіло, то попало, звісно, і легке, там, польове. 12 днів реанімації у Мєчнікова в Дніпрі. Хлопцям, дівчатам, медикам і хлопцям, які там на позиціях, теж велике завдячую спасибі, що витягують наших хлопців реально із того світу. Взагалі, молодці, теж молоді дівчата, молоді хлопці. Юрій запевняє, під час запеклих боїв і особливо поранення ще раз переконався, чому наполягав служити лише разом з братом. Бо смерть була поряд, але їм вдалося вистояти і втримати позиції. Поїхали на Бахмут, да, я командир відділення. Перший мій, скажімо так, бойовий досвід я отримав там, вів в наступ своє відділення, 6 чоловік. Нам сказали зробити, зайняти висоту. Я там потеряв побратима. Дуже важко було у нас. Це перша була втрата? Так, да, це така втрата була. Друг був там. Мене змогли його ще з позиції забрати нас. Дуже, скажімо так. Щільний був вогонь. Щільний, да, вогонь був. Ми відійшли.
теж тримали позицію там. Три дні не могли нам підкріплення дати. Ну, слава Богу, вийшли, тільки ж не всі. Тобто втрати все ж великі? Так, да, втрати великі. Дуже арта їхня працює, ну, сильно, скажімо так, щільно. Угу. Снарядів в них вистачає, кажуть, немає, ну, є. У наших є трохи, у них є. Ну, що вийшли з позиції, брат був на другій позиції, переживав, щоб він не побачив цього. Бо ми до цього там у нас спостережних пунктах більше були. Угу. Через три дні, ну, я теж отримав контузію, трохи підлікували за три дні. Розкажи, як ми заходили. І сказали ще раз, ти держати лінію оборони треба було. Пішов з братом, да. Сутки пішов з братом. Не пробули сутки і зразу нас відправили на ще одну позицію держати. Да, там в них недостача людей, якщо, ну, скажімо так, важка лінія там, тобто великі втрати у нас теж є. І... Але ви мужньо повинні, звісно, були стояти. Ну, да, виходу немає, то тільки вперед, звісно. Навіть і думок не було відступати. Ні одного метра, звісно. Тільки пішли, держали оборону. Три дні, да, ми держали? Так. Три дні ми держали оборону. Кожен день наступ був у нас. Так, кожен день наступ. Угу. Такий серйозний бій був у нас. Ну, прилетіло, як обично, як хлопці кажуть. Получили поранення. Брату дуже досталось. Мені попало. То ви в один день отримали поранення? Ми стояли вдвох в одному окопі, да. І прилетіло так, прям пів метра. Нам там з підствольника, да, після не сумасшого. Ок 17, так. Да. Розірвався, все розкидало. Що? Медицина нас, скажімо так, спасла, благодаря, що хлопці. Ну, ви першим же надавали допомогу? Ну, так вийшло, що, знаєте, коли прилітає і контузія, ти спочатку не розумієш, що, де, куди, потім вже починаєш, скажімо так, клигувати і розумієш. Усвідомлювати, що, де поранено. Понімаєш, що треба, ну, якщо ти поранений, дивишся зразу, то є, наложили турникет. Угу. Як нас обучали, бо... Тобто ви самі собі наклали? Так, да, звісно. Да, брату прийшлося допомагати, бо він взагалі потерявся, скажу так, контузія його. То він почав бігтись кудись. Ну, це нормальна ситуація, скажімо, ну, не то, що нормальна. Тобто це така... Це шокова ситуація. Шокова, так. Да. Угу. То прийшлося його, звісно, брати, як той казав, свої руки і вести поперед себе. Угу. Таке. Тоже там друг ще братим, хто допомагав. Ми відходили, довго ждали евакуацію. Ну, а взагалі от стосунки на війні, вони там більш зближують людей, так? Та, це підтримка рятувати до останнього побратим. Так, да, там друзі, побратими, там, не знаю, брати. Ми там всі брати. Тобто, дуже коли важко. На межі життя і смерті, так? Да, нам, ну, прийшлося доложити, що ми поранені. Нам сказали, що треба зробити евакуацію. Ми 2 кілометри поранені, крові. Вибиралися. Да, вибиралися. Всі довго ждали евакуацію, бо там дуже щільно, особливо якщо це світло день, то вони, ну, не можуть забрати, тому що техніка ніяка не під'їде, бо її зразу ж накриють. Угу. Тобто треба було ждати хоча б темряви трохи. А ви були майже на півоточенні, так ви розповідали? Да, да. Ми стояли вже, ну, відійшли поранені, то десь 350 метрів. Від нас стояли на углу вороги. Вороги, да. Таке. Страшно було, що ми поранені, ще підійдуть. Таке треба було. Ми години 4 ждали евакуацію, поки не потемніє, потім під'їхало. Багато теж було хлопців поранених, тяжких поранених. Таке. Ну, хлопці теж молодці. Під'їхали, забрали. Дали допомогу. Війна – це дуже непросте випробування. Тут важливо бути готовим і пройти бойове злагодження, наголошують хлопці. Бо ти повинен знати, з ким ідеш у бій. У нас була історія, коли нам з роти забезпечення, інженерні роти, прислали 7 чоловік, копачів, так званий підрозділ бобрів, допомогти окопатися на позиціях. Це було, звісно, і тут почався у нас бій такий. Жорсткий, щільний, хлопці не підготовлені, поприходили з автоматами по одному ріжку, і всі сидять в окопах, отаку поприцідали, а в них спрашують, що ж ти не стрілялася. Я кажу, я не стріляю, я копаю. Це такі відповідь ми чули від хлопців.
І кажу, якщо ви не будете стріляти, то ми тут усі просто полягаємо. Це, звісно, страшно, але дуже... Навчати приходилось в самому бою. Так, да, в самому бою, хоча хлопці допомагали та заряджали ті самі ріжки. Бачили людей, яких тут навіть не залежить, чи йому 18, чи йому 45. Людина, яка вже в возрасті, і вона просто качаніє. От з самого стресу, це ситуація, коли йде обстріл, сильний обстріл на позиції, і ти дивишся, він закляк, і питаєшся його до нього балакати, щоб він почав трохи ворушитися, почав хоч відстрілюватися, щоб прийшов до себе. Людина просто... Тобто треба ще бути і психологом, так? Да? Так, треба бути психологом, починає балакати, спілкуватися з людиною, щоб він трохи одійшов, бо просто людина, ну... Це навіть не страх, це просто всі люди різні. Зараз, після поранень і лікування, повернулись у свій військовий підрозділ, що дислокується у Смілі. Займаються підвищенням своєї кваліфікації. Кажуть, готові в будь-яку хвилину знову вирушити на передові рубежі оборони країни. У нас кожен день тренування в різних сферах. Ми ще почали трошки, благодаря нашому командиру, розвідкою, скажімо так, проникати це, пройшли атестацію. Тобто нові навички здобуваєте вже? Так. Така що знаходиться тут. Ну ви готові, так? Да? За наказом? Там ми вже всі давно готові, якщо чесно. Да. Тут не сидиться, так? Ну, вам скажу, тяне до хлопців, я не знаю. Я попав в больницю кожен день з вами. Ти що, що там, як там, хлопці, куди, ти що? Тобто переживаєте все одно? Ну. Дружина, ні, я сьогодні нікуди не пустить. Ну, як це не пустю? Надо то. От обов'язок у вас сильніший, до да? До останнього ніж... будемо бити їх, поки не виженемо в нашій землі. Ми держали позицію в шістьох, реально. Коли ми отримали поранення і там вже були на лікуванні, дзвонили там вже, ну, з командного пункту, то казали, що на нас йшла рота. І шість чоловік і рота, вибачте, ну, скажімо так, положили ми там за 40. Отих русню оту положили, скажімо так. Так що хлопці у нас козаки такі, ну, скажімо, гарні. Чисто на характері стоять. Стоять, да. Час. Так, що саме характер, да, і да, ця внутрішня характер. Сила так що, допомагає. Скільки б там їх не лізло, а прийде вистоїть. Да, ми переможемо.